Пішов на віз кутового, триває атака чорноморця. Ковалець, удар! 1-0 на користь чорноморця. Напруга зростала, тиск зростав, і так і дочекалися помилки Махарадзе. Він на цю помилку вже награв давно і був вже кілька разів близький, щоб пропустити, щоб прогавити момент, прогавити удар суперника. Сьогодні у профутболі на 2+2 в нас новий експерт Сергій Погорілий. І він, я думаю, що все чітко проаналізує. Він все знає про гру воротарів і професійно може все пояснити, що робив Заурі Махарадзе в останньому епізоді. Давайте дивитись в першу чергу за воротарем. Ось удар від Ковальця, Махарадзе десь посередині воріт був, взагалі не стежив за гравцем, який з м'ячем перебував. Ковалець, до речі, у першому таймі, і бачили ми повтору на початку тайму другого, намагався в такому ж стилі впіймати Махарадзе, бив там з